На стадіоні «Локомотив» панував святковий настрій ще до початку заходу. Активно простежувалося бажання пограти у футбол. На урочисте відкриття фестивалю завітали представники міської та обласної федерації футболу. Это мероприятие уже проводится пятый раз в Запорожье, именно здесь, на этом стадионе. Проводит его при участии областной федерации футбола, при поддержке Федерации футбола Украины и на грант германского правительства проводится здесь у нас в регионе. Після урочистого відкриття розпочався і сам фестиваль. Спершу відбулася загальна розминка. Далі 12 команд дітей виконували різні вправи з м'ячем. Цель цього фестивалю, щоб сплатити дітей, знайти їм, як говориться, в житті, в соціальному биту применення. Тут в основному предусмотрено для того, щоб діти були не футболісти, а ті, які от не займаються в секціях футболу, щоб їх привлечуть, відвлечуть вулиці. На дві години стадіон «Локомотив» перетворився в арену міні-олімпійських ігор. Розважальні конкурси, пізнавальні ігри та змагання за принципом «футбол для всіх». Діти відточували майстерність у володінні м'ячем, виконували вправи на координацію. Здесь є різні станції, на різних станциях, каждая станция называется по-разному. Открытые уроки футбола. Да. Да. На разных станциях мы делаем по-разному что-нибудь. Да, разные упражнения или ведение мяча ногой, или это будет головой подбиваем. Руками. Или руками. Голы забиваем. С каждой станции мы должны передвигаться по-разному. Или на одной ноге передвигаться, или это колесо, или перекидной. Соціальний проєкт Федерації футболу України спрямований на допомогу, в першу чергу, дітям воїнів АТО, дітям-переселенцям з малозабезпечених родин. В протягом цих п'яти фестивалів значить, вже охвачено більше тисячі чоловік. Кожен фестиваль предусмотрен 192 чоловіка учасників, 12 волонтерів, інструктори із учителів фізкультури міста і області. Задіяні також діти інтернатів. Наступного тижня такий захід проведуть ще у двох містах нашої області – Бердянську та Мелітополі. Валерій Калайтан, Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, ТВ5.